Всім привіт! Тема нашої сьогоднішньої розповіді – це Functional Programming with C-Sharp. І плюс-мінус в такому ключі Functional Programming. Тут C-Sharp, ну, ніби то і зайвий, але насправді я хотів просто пошарити свої думки, як можна використовувати функціональне програмування за допомогою C-Sharp, враховуючи його популярність. Ну і плюс-мінус, хто я такий? Я з дитинства обожнюю писати код. Я ентузіаст C-Sharp, обожнюю писати на F-Sharp, використовую Ажур кожного дня. І все це характеризує плюс-мінус мене в програмуванні. Про що ми не будемо сьогодні з вами говорити? Ми не будемо про якісь складні штуки, типу dependency rejection Марка Сімена, про F-Sharp, про низькорівневе функціональне програмування. Зачіпимо базові принципи і необхідні принципи, які би можна було використовувати в вашому повсякденному житті, на ваших повсякденних проєктах от вже зараз. Тобто щось, якісь речі, якісь примітиви, які би можна було використовувати після сьогоднішнього мітингу. Мітапчику. Ознайомився чуть-чуть з жаргоном, який будемо використовувати, та для чого, в принципі, я такі штуки провайдую в презентаціях, виключно для того, щоб якось після мітингу ви для себе отримали бенефіти, не навіть якби ви плюс-мінус розуміли тематику, і для вас це, наприклад, абсолютно проста тема. Та звучатиме. Але якісь речі такі, би ви змогли собі використати і підвищити плюс-мінус свою орудованість, та, з функціональним програмуванням. Отож, поговоримо про Arity, Purity, Lifting, Mutability і Partial Application. Це все ми зачіпимо плюс-мінус сьогодні. І так, Arity. Що таке Arity? Arity – це у нас просто кількість аргументів функції, або кількість аргументів, яка приймає, кількість аргументів, яку приймає функція. Так? Purity – це всім відомий термін, це чистота функції. Lifting. Так? Тут ми бачимо, я якраз lift показав приклади для того, як це плюс-мінус вже трошки рівень абстракції і складність поняття порівняно з іншими тут наведеними доволі плюс-мінус вище. Тому що таке ліфтінг? Ліфтінг – це просто якась функція, яку можна аплайнути на набір даних. Іншими словами, це набір даних, до якого можна застосувати будь-який аплікатив. Ліфтінг зверху наведений. Так, я це заховаю. Окей. Зверху наведений простий приклад, та, як ми можемо інкрементнути елемент двієчку з допомогою ліфтінгу. Плюс-мінус. Дуже проста концепція, але вона привносить інакший погляд на те, як можна застосовувати функції та в повсякденному житті. Так, і partial application і mutability. Mutability – це унеможливлення зміни стану будь-чого. В нашому випадку ми оперуємо станами об'єктів, відповідно, mutability репрезентує унеможливлення та зміни якогось стану. Або immutability – це типу відсутність, унеможливлення, відсутність mutability. Так. Partial application – це заповнення функції частково предефайнутими аргументами. Тобто, взявши для прикладу функцію та lift A2, яка для прикладу приймала би три аргументи, ми можемо створити partition цієї функції, яка би приймала, наприклад, з тих трьох аргументів два дефолтних, і повернути нову функцію, яка би потребувала виключно один аргумент для заповнення по кінцеві для використання. Окей. Сорі за складність. Далі буде той partial application,
плюс-мінус розібране, і ви зрозумієте. Чому? Чому я хочу про це говорити? Я фанат функціонального програмування, і я фанат F-Sharp, але я кожного дня працюю на C-Sharp. Складність енволву до вашого поточного проєкту F-Sharp, ну, не потрібно це пояснювати, тому що це, в принципі, з усіх сторін блокається і клієнтами, і нерозумінням та більшої частини команди цієї мови і так далі. Але попри це все, ми все рівно можемо використовувати функціональне програмування в C-Sharp. І я користуюсь цим слайдом постійно, коли говорю про функціональне програмування. Це з презентації Антона Молдована, який також дуже хайпить функціональне програмування. І він каже, ось для прикладу, на слайді, коли ми бачимо криву, яка вказує, що прочитавши всі більш-менш потужні якісь дизайн-паттери книжки, прочитавши Сімана Dependency Injection, та прочитавши ще плюс-мінус якісь матьорих книжок, ваш загальний рівень в програмуванні в мові C-Sharp, він просто має межі. Тобто ви все рівно рано чи пізно зможете осягнути всі базові примітиви, всі концепції за рахунок його простоти, експланатері і так далі. Але з функціональним програмуванням ви зможете помножити своє розуміння, свою якість коду, свою чистоту коду, релайбіліті вашого коду і так далі. Тобто функціональне програмування має набагато вищі ліміти в осягненні, аніж ООП. Але це виключно з моєї перспективи. Я знаю, багато дуже можуть ж таку теорію сприймати. Повторюю, це виключно з моєї перспективи. Так, і давайте трішки покодимо в Visual Studio Code. Для прикладу, уявімо собі, що ми маємо якийсь класик DateRange, який має два публічних property і функцію, яка повертає вам, якщо для якоїсь заданої дати ви знаходитесь в ренджі попередньо задефайнених property start і end. Перед тим, як ми продовжимо кодити, я хочу просто наголосити, в чому може бути в такому випадку недолік таких класів, в чому можуть бути, я буду показувати на примітивах, та ми потрішки будемо збирати загальну ідею, і по кінцевій ми її будемо агрегувати, і ви зрозумієте висновок, що я хочу донести. Тобто зараз такі різкі, даю вам трішки коду, ми на це дивимося, оцінюємо це і агрегуємо, отримуємо результати і в такому ключі будемо працювати. Тобто маємо зараз класик, простенький класик. Та? Напишемо для нього пару тестиків, які би нам сказали, чи знаходиться predefinite дати в ренджі нашого ліста дат. І отримуємо плюс-мінус такий результат. Та? Тобто для першого рану тестів ми отримуємо, що та знаходиться. Потім ми мутуємо стейт в наш внутрішній дата ренджу і проганяємо наші тестики другий раз. І отримуємо, що результати змінились. При тому всьому неочікувано для нас. Так як ми змутували один об'єкт, можемо уявити собі ситуацію, коли цей один єдиний об'єкт може бути змутований будь-де across вашого аплікейшена. Тобто ми зараз зробили екранізацію випадку, коли хто-небудь може порушити ваш state, зробити його мутабельним де-небудь. Тобто, Поінт в тому, що ми можемо змінити стейт, отримати неочікувані результати і по кінцевій отримати якийсь exception, це в найгіршому випадку. Але в загальному в таких випадках будемо говорити undefined behavior. Тобто ми змінили стейт, отримали undefined behavior. Добре, йдемо далі. Ця штука називається external immutability, коли ми можемо вплинути на стейт об'єкту зовні. Таких речей допускати не можна. Чому це відбулося? Тому що наші property, вони публічні, доступ до них мають усі, змінити їх відповідно можуть усі, відповідно external доступ на вашу мутабельність мають всі.
Що нам робити в такому випадку? Давайте змінимо трішки інтерфейс нашого класу DateRange, який би приймав замість start і end date якісь дейттайми, які би, в принципі, змінити потім по кінцеві не можна було. Що я маю на увазі? Давайте змінимо property start і end з публічного сеттера на приватний сеттер, так? І додамо якусь функцію, яка би просто на майбутнє додамо її собі, бо ми робимо собі заскок на те, що наступні приклади покажуть, навіщо. Та додамо якусь функцію slide, яка дозволить нам мутувати внутрішній стейт. Що не так з попереднім прикладом? З попереднім прикладом не так те, що ми плюс-мінус мутуємо внутрішній стейт. Тобто наша функція slide, вона, окрім того, що ми заборонили external mutability, ми все ще можемо мутувати внутрішній стейт. Та? Я розумію, що OOP, в принципі, каже, давайте інкапсулювати, давайте будемо хайдати внутрішній стейт, давайте будемо дозволяти внутрішній стейт змінювати виключно внутрішнім полям. Але якщо ми користуємося ідеологією функціонального програмування, такі штуки заборонені. Тобто internal immutability також знаходиться protected для нас, та ми не можемо це використовувати. Що нам робити в такому випадку? В такому випадку ми можемо замінити мутацію нашого внутрішнього стейту на повертання нового стейту. Тобто кожна мутація внутрішнього стейту буде примушувати нас повертати новий об'єкт. Таким чином, ми ніколи в житті не зможемо змінити та, якийсь наш внутрішній стейт. Для цього ми промаркуємо внутрішні поля як read-only, промаркуємо і, ну, в принципі, дозволимо звертатись до них ззовні для того, щоб можна було їх прочитати. І плюс-мінус змінимо функцію slide для того, щоб вона повертала новий об'єкт. Тепер наш внутрішній стейт, він імутабельний, тобто змінити його ми не можемо. Прогонимо наші тести і побачимо, що тепер для того, щоб мутувати якийсь внутрішній стейт, нам, ну, тобто ми унеможливили цю функціональність внутрішнього об'єкта, і кожен раз, коли ми будемо намагатись порахувати щось та по date range або зробити слайд і так далі, ми будемо повертати новий об'єкт, який, в принципі, ніяким чином не зможе корелювати з попередніми об'єктами, які ми задефайнили. Який бенефіт від цього? Бенефіт наступний. Ми можемо бути впевнені, що across нашого application ні внутрішній, ні зовнішній стейти не будуть помутовані. Так? Це reliability. Покриваючи такі код юніт тестами, ви також можете бути впевнені виключно в тому, як має працювати ваш клас. Так? Перепрошую за клас, ну, будемо казати, якась ваша абстракція. Ми можемо бути впевнені в тому, як працює ваша абстракція. Ми можемо бути впевнені, що ніякі сайд-ефекти і так далі не будуть впливати на її внутрішній стейт. І хочу зауважити, що така ідеологія – це фундамент, це та річ, яку, в принципі, можна розмножити across функціонального програмування, і на цьому фундаменті базуються глибші конструкції, так? Конструкції, пов'язані там, з memoization, та метапрограмінгом, lazy evaluation вашого коду і так далі. Тобто, імутабельність стейту дуже важливо. Які функції мови C-Sharp ми, в принципі, можемо використовувати для того, щоб задовільнити та потреби в написанні функціонального коду, це просто всі оператори, які існують. Окрім того, є можливість писати свої оператори за рахунок, ну, тобто це вже трішки out of scope, але насправді можна інклюдити F-Sharp, так, ми всі знаємо, що можна інклюдити F-Sharp. Я також практикую доволі часто інтеграцію внутрішнього стейту на мові F-Sharp в якийсь ISP-шний C-Sharp-ний проєкт, так? Ну, тобто, і це, типу, виправдовує себе. З часом ми зі своєю командою зауважуємо,
та що це насправді вирішує велику кількість проблем. Так от, які оператори? Null conditional, null coalescing і так далі. Ну, тобто їх всі-всі-всі оператори, які існують в мові США, вони для вас предрозположені. Окрім того, та C-Sharp запозичує постійно F-Sharp-ові фічі. І так далі. Так, F-Sharp, в принципі, ком'юніті його не досить велика, та близько півмільйона народу, а C-Sharp там в десятки разів більше. Відповідно, C-Sharp робить правильну річ, він запозичує найкращі ідеології, ідіоми з мови F-Sharp. Добре. Давайте подивимось, плюс-мінус, освоївши базові та ідіоми, що ми можемо написати за допомогою цих конструкцій в реальному житті. Багато хто зустрічався з такими кодами. Зараз вже, я знаю, можна використовувати C-Sharp 8, в якому using inline і так далі. Але уявімо собі, що ми програмуємо на C-Sharp 7, .x, так, якийсь C-Sharp 7, і ми бачимо конструкцію using, в якій всередині отримуємо результат якогось парсення якогось документу, скажімо, та якоїсь стрінги. Як ми можемо це відобразити на функціональному програмуванні? Що ми можемо побачити серед дровбеків такого програмування? Я, в принципі, не фанат процедурного коду, і код вище він мені нагадує процедурний. Тобто стрічка за стрічкою є можливість інклюдити між стрічками якісь сайд-ефекти, так, які би ми не хотіли мати. Плюс-мінус такий код складно тестувати. Так. Ми можемо однозначно користуватись функціями як примітивами, але по кінцевій матимемо ситуацію, коли в нас кожна функція, вона буде мати одну стрічку функціональності і кожну таку функцію покривати тестами, по кінцеві це розбухання кода, та це одна сторона медалі. Більш досвідчені плюс-мінус зможуть агрегувати це в якісь логічні структурні одиниці, які буде простіше покривати кодом, але все рівно, порівнюючи з кодом, наведеним нижче, де я унеможливив, для прикладу, та вставляння якоїсь мутації. Мій код, він в даному випадку використовує пайплайни, використовує також ці пайплайни, це ідіома функціонального програмування, яка в C-Sharp відображена через метод chaining. Тобто я об'єднав методи один за одним, де результат попередньо передаю на виконання наступної функції і так далі. Таким чином я плюс-мінус можу бути впевнений в тому, що мій код не буде мутувати, мій код не зможе по кінцеві отримати якісь сайд-ефекти. Також хочу зауважити, якщо би ви користувалися якимись базовими принципами там соліда, та ви б сюди могли аплайнути якийсь open-close принцип і так далі, і унеможливити там, наприклад, зберігти там свої варіанти через лісков і так далі, і так далі, і так далі, і тому подібне. Але в цьому випадку кількість об'єктів зросте. Тобто у вас в будь-якому випадку відбувається множинне дублювання коду. Так, типу, ну, це завжди компроміс. Ви також можете сказати, типу, що, ну, в принципі, і що тут такого, що мій код, типу, плюс-мінус більший, але він лаконічний і чистий, та, походжусь, але такий код складніше написати. Він потребує багато кваліфікованих співробітників, які би постійно слідкували за унеможливленням порушення якихось ваших задефайнених на проєкті рулів. Та як би ви хотіли, як би ви бачили, або якихось базових принципів мови, або якихось базових архітектурних принципів програмування і архітектури. Та? Якщо б ви були strictly до OOP, то ви б не хотіли, щоб хтось порушував там ваш open-close і так далі. Та, як ми імплементнули цю функціональність, наведену нижче, через extension метод. Ну, в C-Sharp є така чудова функціональність, як extension методи, є чудова функціональність лямбд. В даному випадку були використані лямбди. Лямбди, в принципі, це як еволюція мови, там всі знаємо, як розвивався C-Sharp, під якими тенденціями. І я вважаю, що на
наразі так карти співпали, типу, що ми можемо, в принципі, оперувати тими лямбдами або анонімними методами і так далі, використовуючи їх у своєму функціональному програмуванні, виключно через те, що насправді C-Sharp ніколи не орієнтувався на функціональщину. Функціональщина з'явилась набагато раніше, ніж ООП, але за цією вдачі, за рахунок того, що колись ці лямбда були внесені в мову для простоти, для лаконічності, для зменшення написання коду та для того ж розбухання, вони дозволили нам наразі, на сьогоднішній день, писати функціональні ідіоми дуже просто. Та я не буду експлейнати, що тут є, я впевнений, ви плюс-мінус кожну стрічку ідеально зрозуміли. Так, щодо пайплайнів, та я вже казав, що пайплайн – це одна з базових конструкцій функціонального програмування. Представлена в F-Sharp, вона просто ідеальна, настільки часто використовується, що, мабуть, 90% коду використовує пайплайни. В мові C-Sharp це репрезентується через метод chaining. Так. Супер. Для прикладу, string builder, дефолтна імплементація Microsoft, класичний приклад метод чейнінгу. Я би хотів сказати, що ви отримаєте якийсь виграш в перформансі і так далі. Тут код плюс-мінус чистий, і на верхньому, і на нижньому прикладі, враховуючи, що на верхньому ми використовуємо метод chaining, на нижньому не використовуємо. Практика показала, що метод chaining, він consumption memory зменшує до мінімума. До мінімума мається на увазі не до самого мінімуму, а в порівняно, наприклад, з безchainінгових реалізацій. Реальні бенчмарки показали, що там ми маємо виграш плюс-мінус в 2-3% пам'яті загального консамшену. Так, для прикладу, ну, можливо, це не найкращий приклад, але плюс-мінус уявіть собі ситуацію, що на другій картинці у вас стрінг апендається там різновсякими конструкціями складними. І типу, лаконічність відображення, яку привносить пайплайн, також вартує зауважити. Добре, йдемо далі. Що ми можемо з пайплайнами в реальності зробити, наприклад, для стрінг-білдера? Уявимо собі, що ми вирішили написати два екстеншн-метода, append-formatted-line і append-sequence. Нам абсолютно наразі неважливо, що вони роблять, яку функцію в собі несуть. Для нас грає роль виключно, як ми можемо цю функціональність застосувати і показати для вас бенефіти типу цього метод чейнінгу. На нижньому зображенні ми бачимо, наскільки лаконічно ці конструкції можна переставляти одна за одною. У випадку, якби ми не хотіли їх переставляти одна за одною, та, тут нам на поміч приходить типізована система C-Sharp. Тобто ми однозначно би задефайнили, що першим аргументом та extension метод ми робимо на такому-то типі, отримуємо в кінцевій такий-то результат і так далі. Тобто ми результат виконання функції, тип результату виконання функції і тип функції, в яку передається цей результат, дефайнимо однонаправлено. Тобто виконання в нас завжди стріктлі, і ми цим керуємо. Такі пайплайни, в них є декілька бенефітів, так? Зараз офтоп. Можливо, хтось з вас чув про паттерни, такі дуже схожі за неймінгом пайплайн паттерн або data flow паттерн. Для чого вони існують? Це для можливості покращити перформанс за рахунок розмноження на ядрах, та, наприклад, або ну, тобто та на ядрах для паралельного виконання, або, для прикладу, багатопотокового виконання з безпечністю збереження синхронізаційного контексту між потоками. Так? Тобто ці пайплайни, вони, окрім того, що вони лаконічно читаються, вони також приносять вам користь, коли вам, наприклад, потрібно дуже швидко заінкрізити
перформанс вашого аплікейшна з рахунок, для прикладу, часто практика, та якусь функціональність розпаралелити. Good. Що ми можемо писати лаконічний код замість процедурного, який chain був між собою, де кожна функція є датою. Та, чому це корисно? Це корисно з розрахунку на те, що це тестабельно. Це корисно з розрахунку на те, що це не мутує стей. Це корисно з розрахунку на те, що ми не можемо порушити якісь базові принципи Solid, які також сюди аплаються з точки зору ООП на функціональне програмування. Супер. Так, partial application. Що це означає? Що, як ми можемо це використовувати в мові C-Sharp? Так, як я зауважив, ці partial application, partial function application, це функції, які можуть створювати нові функції, заповнюючи аргументами попередню функцію та оригінальну функцію не до кінця, тобто якісь аргументи лишати. Такі partial application, їхня кількість варіюється від кількості аргументів, так? Тобто в реальності їх може бути і кількості аргументів функції мінус один. Що нам привносить partial application? Ви бачите зірочками позначені з partial function application імплементацію і без. Тобто, ну, плюс-мінус маленький enhancement, але він додає багато читабельності і зменшує кількість коду, який вам доводиться читати для того, щоб зрозуміти, що в даному випадку виконується. Так, я плюс-мінус закінчив. Моя основна ціль пошарити свої думки про функціональне програмування. Це був high-level такий overview. У вівторок мав би бути в нас трошки більший мітинг, який би проводив також SoftServe. На ньому я буду розказувати якісь low-level фічі функціонального програмування. Будь-які фічі, які би ви хотіли почути, будуть там. Тобто це буде такий реально deep dive функціональне програмування також за допомогою мови C-Sharp, з усіма парадигмами і так далі, з lazy evaluation. Ліночки я не встиг підготувати, але я хочу, ну, тобто я ретельно їх завжди відбираю, я хочу сюди саме ті лінки, які би ви змогли відкрити, це не просто якісь там, типу, проходящі лінки, та? Це будуть реальні штуки, які б вам були цікаві з огляду, виключно завжди кажу зі своєї перспективи, тому що я шарю виключно те, що подобається мені. І плюс-мінус, як можна мене дістатись, мій GitHub і моя пошта на SoftServe. Дякую. Можете запитати. Плюс-мінус, якщо є якісь питання. Можна таке питання трошки не про всі прийоми, а в глобальному сенсі. От, наприклад, як на твоєму досвіду переконати там замовника, наприклад, що от в такому-то місці нам треба використовувати F-Sharp? От, якщо, наприклад, є якась, тобто, що у вас є дуже складний функціонал по, я не знаю, парсингу, який все ж чимось сторінок. І ти бачиш, що тут F-Sharp, взагалі все легко, супер, класно. Але як в тому переконати там замовника чи продуктовнера і так далі з рахунком, ну, з урахуванням того, що на F-Sharp у нас спеціалістів дуже важко знайти, а на C-Sharp тим їх круто тоді. Дякую. Супер, дякую за запитання. Я би що хотів, ну, тобто, тебе полягає перший твій контакт-пойнт, це твій архітект, та? Або техлід. Якщо би ти мав міцні якісь зв'язки з ними, та ідеологічні, тобто ви плюс-мінус походжуєтесь, що F-Sharp це корисна штука, але ти завжди мусиш розуміти, орієнтуючись на команду. Я стикаюсь з практикою, коли 20% тіми готові вчити мову C-Sharp, 80% не готові. Якщо б вся тіма хотіла
поринути та в той світ і осягнути, ну, хоча б на базовому рівні для того, щоб покрити ваші гепи, які ви хочете покрити функціональним програмуванням, тоді це можна зробити invarious ways. Та? Тобто, перший – це зробити PFC. Я завжди так роблю. Роблю PFC у вільний час, пропоную це архітекту та ходу, і це працює деколи. Враховуючи мій досвід, це спрацювало один раз. Так. Інший спосіб – це, типу, ну, можна поставити ультиматум, що так як ти, типу, розумієш ситуацію зсередини, ти можеш це представити таким чином, що просто без F-Sharp в даному випадку не обійтись. Це буде коштувати бізнесу, це буде настільки неправильні рішення, якщо б ви не використали в даному випадку той же F-Sharp. В такому кейсі бізнес прислухається насправді. Ну і це все, що я можу зараз. Ну, тобто все, що спадає на голову. Я завжди роблю це через PFC. Добре, дякую за відповідь. Алло, а мене чути? Так. А в мене ще таке питання, що Ні, я тепер не чую, якщо чесно, сорі. Алло, чути? О, чути. Сорі. Дивись, в мене питання ще до імітабіліті. Ти створював там date range клас, робив його імітабельно. Але ну, наразі в C-Sharp ми не можемо так, знаєш, зробити повністю такий імітабельний клас, бо все ж таки ну, в нього можна присвоїти, наприклад, null. І що ти думаєш щодо використання структур замість класів для ну, того, щоб в нас все ж таки був повністю імітабельний об'єкт? Розумію. Ну, типу, перше, з ним працювати зараз простіше, тому що ми маємо ту імплементацію maybe монади через ті null-оператори, та? Коли ми чекаємо, якщо instance null, то наступний chain виконання передавати просто null. Класичний приклад maybe монади. Якщо би ти хотів, в принципі, типу, щоб null не існував в тому аплікейшені, добре, ну, можна використовувати структуру, це доцільно, але ти завжди мусиш пам'ятати under the hood, як працює твій memory, тому що структура це завжди небезпечно, але також хочу зауважити, що з розрахунку і орієнтації на нові фічі C-Sharp зараз будуть просто масово використовувати структури, тому що привнесли можливість передавання структур by reference, да? Тобто зараз можна писати виключно reference call, був на мітапі і там то це потрясаюче можливість за використання структури, якщо ти реально будеш це by reference handlити, та ти не будеш створювати там huge якісь overload memory, тому що гейти твою така помилка, коли структура там нас якує, він лише не хендлить виконання там деяких речей, там те, що розкладається на стеку при виконанні функції і так далі. Я думаю, це можна покрити, ну це моє бачення. Чи пробував я це власноруч? Ні. Але я тобі, чесно, зі свого досвіду скажу, з 80% вірогідністю це реально success way, типу з цим RF-аутооператором новими, і структурами, і функціональним програмуванням разом. Так, цікавий поінт, дякую. Добре, гайз. Дуже було приємно пошарити з вами знання і дякую за дуже прикольні запитання насправді.